Ось така гора сміття буквально нависла над Тисою у Рахівському районі. Всі ці відходи не з'явилися тут за один день. Цілком імовірно, що люди довгий час свідомо скидали відходи просто у річку. Після зими область виглядає не надто ошатно. Сміття валяється повсюду, навіть на узбіччях та дорогах. І проблема зі сміттям стосується чи не кожного району. Зокрема, на Ужгородщині в Баранинській ОТГ люди також нерідко нехтують правилами благоустрою і викидають відходи будь-де. Одного з них вгледів і сам голова об'єднаної громади. Я, наприклад, катаючись на велосипеді, також зустрів одного такого недоброзичливого чоловіка, підприємця із сусіднього села Кінчиш, де він так мало в грубій формі отримав за те, що викидував сміття в себе же на території, яка, в принципі, і не входить до нашої об'єднаної громади, бо це неважливо. Екологи б'ють на сполох. Закарпаття буквально потопає у смітті. Ми, дорослі, не справилися з цим завданням, і сьогодні ми передаємо фактично забруднену природу, навколишнє середовище передаємо нашим діткам. Саме молодь потрібно привчати до збереження природи. А тому на базі школи у Великих Лазах на Ужгородщині відкрили першу в області лабораторію переробки пластику. Всього за місяць учні ОТГ із вчителями зібрали більше сотні мішків такого сміття. Дітки із першого класу до 11 клас збирали, приносили з дому різні шампуні, краски, фляжки, кришки, щоб захистити наше довкілля від забруднення. Завдяки спеціальному обладнанню, до прикладу, кришки із непотребу можуть перетворитися в корисні речі. Спочатку їх потрібно відсортувати за кольорами. Пластик є багаторазовим, тому потрібно раціонально до цього підготуватися. Посуд або якийсь там дизайнерський може зробити з нього щось таке, аби прикрашало чи подвір'я, чи шкільні приміщення. А далі відправляємо їх на подрібнення. Вже після цього починається творчий процес. У нагоді є три спеціальні прилади – термопрес, інжектор та екструдер. Саме на останні ставимо вже подрібнені кришки, чекаємо відповідної температури і починаємо виготовляти мельницю. Якщо ми намотаємо на форму тарілки, то буде тарілка-ваза. Якщо ми намотаємо на конус якийсь, то буде плафон для світильника. Якщо намотаємо на стержень ручки обережно, то буде ручка. Трубочку для шейкерів ми робимо. Більше того, школа зможе приймати пластик з інших регіонів області, адже з нього можна зробити не тільки прикраси чи посуд. Плануємо продовжити з вересня місяця активно займатися збором пластику, пропагувати в області цю роботу, удосконалити прес і зробити такі дощечки, і зробити лавочки по нашому парку. Це раз. По-друге, ми маємо 9 сіл в ОТГ і маємо такі гарні території, де би могли ми оснастити лавочками, стульчиками, столиками. Надіємося, що мешканці наших сіл, нашої громади будуть активно боротися з забрудненням саме такими відходами побутовими. Але основна мета створення такої лабораторії – навчити людей сортувати сміття. Ми всі знаємо, що зараз в океані, в Світовому океані вже сміттєва пляма розміром, уявіть собі, 22 території України. Це розмір цієї сміттєвої плями. Це величезно. Кожен рік попадає 10 мільйонів тонн пластику у море. З екологами співпрацюють і масштабні виробники безалкогольних напоїв, які фактично одні з найбільших виробників і пластику. Поки що відмовитися від нього не готові, але пропонують альтернативу. Всю упаковку, яку ми виробляємо, ми хочемо її переробляти. А от чи готові самі ж громадяни сортувати сміття – ні. Кажуть, потрібно більше інформації, роботи органів місцевого самоврядування та центральної влади. На жаль, ні. Мені здається, це все починається з чистого людського бажання. Було б більше таких, які мають бажання, мені здається, було б і у влади більше бажання знову ж таки щось запропонувати. А що далі робити, якщо посортувати? Що далі робити з цим сміттям? У нас немає сміттєприробних заводів, немає ліній. Держава це не забезпечила, бізнес це не може виконати. Тобто це глобальна проблема в Україні.
і не займається ні центральні органи влади, ні органи місцевого самоврядування. Але в Україні хитка і законодавча норма, яка б регулювала покарання за несанкціоноване викидання сміття. Притягнути до відповідальності практично неможливо, потрібні суттєві докази. Та й те, штраф у 1360 гривень, а підприємствам – 1700. Доказовою базою буде кіно, фото, відеозапис, зйомка. Можна притягнути, коли особа викинула поза, перш за все, місцем, яке має паспорт, яке затвердить рішення міської ради, яке є спеціально огорожено металевою плівкою, яке має зверху водонепроникний дах, який розміщений не менше, ніж 20 метрів від будь-яких підприємств, основ, організацій земельних ділянок. Зрештою, варто пам'ятати, чисто там, де не смітять. Проблема сміття стосується кожного окремого громадянина. Яку природу залишимо після себе, такі і будуть наслідки для наших дітей.